Наймолодше місто України і мала культурна столиця цього року. Славутич відсвяткував свої 34 роки. У першу суботу червня тут влаштували традиційну святкову ходу до Дня міста. Чекали на неї з особливим ентузіазмом, адже торік місцеві мали лише онлайн-заходи через карантинні обмеження. Центром міста пройшли освітяни, лікарі, працівники Чорнобильської атомної електростанції, музейники, представники організацій, ветерани АТО, випускники шкіл. Вітає перший заступник голови Державного агентства України з управління зоною. Пшеничні лани! І до свій вітання приєднується Вишгородський. Друзі! У Славутичі особливо цінують спокій, безпеку і комфорт. Так говорять вітальні слова на залізничній станції. Звідси курсує спеціальна електричка, яка відвозить славутичан працювати на Чорнобильську АЕС. Саме для персоналу станції та ліквідаторів після аварії на ЧАЕС збудували Славутич. Сьогодні ж місту доводиться перекваліфіковуватися. Маленьке місто, 25 тисяч населення, місто Атомоград, місто монопрофільне, яке в 2000 році позбавилось свого містоутворюючого підприємства Чорнобильська атомна генерація, підприємство, яке генерує електроенергію. Але Чорнобильська атомна станція, ми мали сьогодні переконатись, стоїть на своєму місці. Це не квартира, яку закриєш на ключ і підеш, і треба знімати з експлуатації. Власне, цим ми і займаємось останні роки, а крім того, перетворюємо об'єкт укриття на екологічно безпечну систему. Адміністративно Славутич розташований у Київській області, а територіально – на Чернігівщині. Посеред сівірянських лісів – межиріччя Десни і Дніпра, майже на кордоні з Білоруссю. До речі, робоча електричка зі Славутича на станцію Семеходи біля ЧАЕС частину шляху прямує територією Білорусі. Славутич, логістику ви вже вивчили, 200 кілометрів від Києва, 60 кілометрів до нас місто Чернігів. Ми анклав і залишились анклавом навіть після реформи, після децентралізації і того адмінтерустрою, який сьогодні має наша країна. Славутич не приєднав до себе інші території, тому що навколо нас Чернігівська земля. Ми унікальні і в цьому контексті. У 2019 році ми отримали статус нової культурної столиці на 2020, який перенісся через пандемію на 2021 рік. Громада Славутича робить ставку на креативні індустрії і культурне життя. Зацікавлювати планують екологічністю, унікальною архітектурою та фестивальними заходами з сотнями активностей. Так, цьогоріч проведуть фестиваль для архітекторів «Сезам Поліклініка», арт-резиденцію семантичного сюрреалізму, «Золоту осінь Славутича» для майбутніх медійників і фестиваль «Golden Fest» для категорії 50+. Усе, щоб відповідати титулу малої культурної столиці України за програмою від Українського культурного фонду. На креативні ініціативи місто отримало майже 10 мільйонів гривень. Буде твоїм для тебе. Славутич – це ліс навколо і всередині міста. Чиста вода з-під крана, велодоріжки, компактність. Тут немає громадського транспорту, а ще традиційних вулиць і бульварів. Зате є квартали. І у кожного своя архітектура. Адже будували їх представники 8 радянських республік – Литви, Латвії, Естонії, Грузії, Азербайджану, Вірменії, України і Росії. Зараз у нас 13 житлових кварталів і є ще один 14-й, про який навіть не всі славутичани знають, тому що там зареєстрована всього лише одна будівля – це греко-католицька церква, а житлових будинків – у цьому 14-му сіверянському кварталі немає. Інші квартали отримали назви Бакинський, Бєлгородський, Вільнюський, Добринінський, Єреванський, Київський, Невський, Московський, Печерський, Риський, Талінський, Тбілісський і Чернігівський. Забудова як багатоповерхова, так і котеджна. Кожен квартал має власний національний колорит –
Будівлі зводилися за найдосконалішими на той час проєктами житлових будинків з автентичних матеріалів, як от рожевий туф у Єреванському кварталі. Цей вулканічний камінь привезли спеціально з Вірменії. Тут же стаціонарні мангали у дворах багатоповерхівок, які так вражають туристів. Також у Славутичі збереглися численні мозаїки. Одна із найяскравіших – панно Азербайджан. Прикрашає вхідну групу житлового будинку, зведеного з травертину. Саме ж панно виготовлене із шамоту та вкрите зелено-блакитною глазур'ю. Зображає безліч стилізованих людських фігур і облич. Славутич прагне бути комфортним для своїх жителів. Тут уже 4 роки діє центр надання адміністративних послуг. А нещодавно в місті відкрили перший в Україні муніципальний інноваційний індустріальний бізнес-парк «Славутич» з виробничими офісними приміщеннями. Це майданчик, який поєднує в собі центр менеджменту, коворкінг, конференц-залу. Бізнес-парк перебуває у власності громади і дає можливості швидкого старту для бізнесів. Станом на 1 червня цього року вартість оренди за 1 метр квадратний тут становить лише 3 гривні 77 копійок. Місцеві ж відповідають активною громадянською позицією. В місті зареєстровано 150 громадських об'єднань, тоді як кількість населення – 25 тисяч осіб. Тут задоволені зручністю та компактністю міста. Наші діти ходили із школи в музикальну, ну, ще на школу язикову, в басейн, не переходя дорогу ні в одному місці. І за день успівали стільки, скільки ні одному київлянину вообще даже не сниться. Да, і зовсім за другі дні. Родина Сулимових – переселенці з Прип'яті, працювали на ЧАЕС. Обрати могли між Києвом і Славутичем. І без жодних сумнівів оселилися в затишному екомісті зі зручною інфраструктурою. Середній вік населення Славутича – 38 років. Тут чекають на нових жителів, яким подобається розмірений темп життя і хочеться втілювати нові ідеї. Ідеальне місто для науковців, програмістів, митців та підприємців.